И вернемся к еще одной судебной истории. Экс-министра юстиции Александра Лавриновича. Напомню, он был сегодня арестован на 60 дней без возможности внесения залога. Его адвокаты такое решение намерены оспаривать. А сам Лавринович считает этот процесс политическим. Очевидно, потрібно було трошки переключити фокус уваги, ну і створити враження, щоб показати, що є ефективна боротьба з злочинністю в Україні і що попередній злочинний режим такі в Україні реально переслідується, а не з ним ведуться перемовини і ведеться змагання, які з режимів більш злочинні. Ну, очевидно, тому що я найбільш легкодоступна мішень в тому праві, в плані, що я жодного разу ніколи не робив нічого, щоб суперечило закону чи рішенню тих органів, які там до мене пред'являли чергові претензії. Ви ж чули сьогодні, що є ще одна справа.